Совместно забрали машину с 3-4 організацій. Це Кіцмані, Чернівці, 131 кабінет, 101 кабінет. Всі небайдужі люди. І поїхали на світ. Почали з Луганської області. З Луганської області це із села Світлоє, яке рядом із російським кордоном. Там наша 80-ка львівська. Були в них. Після них ми поїхали в 128-му бригаду, яка знаходиться в станиці Луганська. Але за самою станицею Луганською вже останній блокпост. І відти ми поїхали Щастя. Щастя ми поїхали на Піски, де знаходиться 193-я бригада, знаходиться Карпатська Січ, Січ і Дук. Дук. І з Пісків ми зразу поїхали в Мар'їнку. У 4-го було наступлення в Мар'їнку, 5-го ми були вже в Мар'їнці. Бачили той жах. Було 28-й бригаді, яка розташовується недалеко від Мар'їнки, і в Курахово. І через пару днів зразу ми машину оп'ять разом усі зібрали, відправили машину через пару днів. Да, Любочка, через пару днів наші хлопці поїхали в Авдіївку, де возилася 54-та бригада. Там вони найбільше потребували харчів. Це була Авдіївка, оп'ять Піски і Курахово. Так що всім дякуємо, хто небайдужі до цього долучилися. Ми відправили так за півтора неділі дві машини.